Сьогодні в Сєвєродонецьку затвердили перспективний план формування території громад Луганської області. Про це розповіла виконавча директорка Луганського відділення Асоціації міст України Наталія Бойко. За її словами, участь в засіданні робочої групи з вдосконалення адміністративно-територіального устрою взяли представники громад, що планують об'єднатися. Цим перспективним планом передбачається створення 26 об'єднаних територіальних громад Луганської області на підконтрольній Україні території. І якщо порівняти його з тим проєктом перспективного плану, який був винесений 22 січня, то сьогодні ми довнесли ще Широківську об'єднану територіальну громаду, Нижньотеплівську, Шульгінківську і Коломичівські об'єднані територіальні громади. За словами Наталії Бойко, перспективний план формування громад мають опублікувати на сайті Луганської обласної адміністрації. Після затвердження в Кабінеті міністрів України, згідно з ним, восени проведуть місцеві вибори.